Хотіли вас розпитати про поточну ситуацію зараз на вашому відтинку фронту. Я дуже перепрошую, дійсно ситуація надзвичайно складна. Вже котрий день, там сьогодні з самого ранку орки наче шаленіли, ведуть обстріл з усіх озброєнь. Якщо стосується і бахмутського напрямку, тобто зараз бої дуже сильні відбуваються на околицях Бахмута, так само на південних напрямках від Бахмута, на північних напрямках від Бахмута. Намагається просуватися, взяти під контроль трасу Бахмут-Костянтинівка, так само Бахмут-Слов'янськ. Тобто дуже-дуже насправді напружена ситуація. І навіть зараз в ці хвилини відбувається дуже напружений бій. Тому... Але наші воїни, і, зокрема, і батальйон «Свобода» в тому числі, знищують ворогів. Тобто ворог за сьогодні поніс великі втрати. Пане Володимире, наскільки ситуація помінялася впродовж останнього тижня? Наскільки інтенсивніше почав ворог атакувати? Ви знаєте, іноді мені здається, що всі ці лякалки про весняний наступ мобілізованого м'яса відбуваються прямо тут в Бахмуті. І щодня ворог несе втрати, якщо так порахувати, тільки на одній ділянці. От, наприклад, за вчора батальйон і артилерія 4-ї бригади, і батальйон «Свобода» знищив там 20 плюс орків, а це там одна там маленька, ну, там ділянка, то на всій лінії там, ну, мінімум 500, з такою статистикою, мінімум 500 загиблих. Це загиблих, я не кажу поранених, втрат орків. І навіть якщо порахувати, скільки вони мобілізували цього, вибачте на слові, біосміття, то його з такими втратами має вистачити максимум там на декілька місяців. Тому що ми розуміємо санітарні втрати і ротації. Ми розуміємо, що ну, тобто ми уважно слідкуємо, як бійці, там, як офіцери, за заявами командування Генерального штабу, там, офіцерів, командирів тощо, про те, що є загрози з північного напрямку, з запорізького напрямку, там, який широкомасштабний наступ, але з іншої сторони і бачимо так само заяви про те, що не спостерігається на даний момент великого скупчення. І тут уже певну аналітику наводимо про те, що насправді нам здається, ворог сконцентровує всі залишки тих сил, які вони встигли зібрати і поповнити розбиті під Херсоном, під Харковом частини, сюди на східний Донецький напрямок, на Бахмут, на Авдіївку, на Мар'їнку, на Вугледар, на Сіверськ, там пробує якусь контратаку на Луганському напрямку, напевно, робити. Але плани ворога будуть розбиті. Ну, тобто це навіть ніхто не обговорює. Те, що нам відомо, то добиваємо залишки Вагнера, причому навіть більше регулярні частини мобілізованих росіян добивають, ніж ми. Вони їх відправляють як гарматне м'ясо просто на амбразури. Може, чітко вже зрозуміло, що ніхто не збирався звільняти, амністувати цих зеків за якісь бойові успіхи. Вони просто хотіли звільнити, можливо, в'язниці, звільнити якесь навантаження на бюджет і просто утилізувати це сміття. І їм не давали настільки велику підтримку, скажімо так, артилерійську, тому що для них зеки, гвалтівники і ці найманці були дешевшими навіть ніж за боєприпаси. Пане Володимире, дуже коротко, щоб вас не відволікати зараз. Постачання нашого угрупування в Бахмуті, зокрема, і на прилеглих територіях, зараз під питанням. Ми розуміємо, що ворог намагається атакувати і виходити на відповідні траси, але є так само вогневий контроль. Чи зберігають вони його і чи під загрозою саме постачання наших? Комунікації постачання на даний момент їх декілька, не є під вогневим контролем прямої нову. Єдине, що все місто і відповідно навколишні околиці під артилерійським вогнем, постійним, перманентним, хаотичним, ведуть залпових систем, в тому числі намагаються атакувати тили. Ми чуємо загрози і ракетні атаки там по таким містам, як Костянтинівка, Краматорськ, тобто відповідні населені пункти хочуть залякати, але їм не вдається, тому що, м'яко кажучи, у них не прицільна зброя.
і, на жаль, вони попадають по мирним містам, по мирним будинкам, трагедіям Краматорська. Хотів би ще додати, по тактиці ворога вони вже змушені залучати все більше і більше, більше частин, які хотіли використати для весняного наступу. Ми знаємо, що вони розгортають армійські корпуса і для того, щоб робити ротацію. Вже перші десантні частини розбиті, зараз вони вводять в бій якісь там звичайні піхотні підрозділи, а десантні частини виводять на відновлення від лінії фронту там на 50-100 кілометрів, там, де, умовно кажучи, не достає там західна артилерія. Але сподіваюся, ті новини про поставки телекопійної там зброї 150 кілометрів, цих, ну, відповідної зброї, доволі сильно допоможуть нам вирішити проблему тилових скупчень противника. Ми будемо противника знищувати навіть в місцях оперативного відпочинку.